Сьогодні у нас велике свято. Тетяна та Андрій стали на поріб. Ну, і як бачимо, у нас тут в залі зібралось так багато людей. Батьки, гості, друзі молодих. Тож, наречені, живіть собі здорові, і хай у вас ніколи не минає щастя. Нехай ваші діти родяться з любові, а у ваших серцях завжди цвіте весна. Ну, а ми бажаємо вам родити 100 синочків, як до батьків, ну, ще й 500 донечок, як на небі зірочок. А тепер, ну, Андрій, поцілуй Наталю. Гірко, бо нам всім гірко. Гірко! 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 Як бачимо, цілуватися навчилися, шлюб степлі взяли, розписалися, але перед нашою весільною громадою клятва не склали. То таке важливе, треба зробити. Отож, словами, ділами на вірність свою перед гостями кляніться. Клянешся, Андрій, Тетяну кохати? Клянешся ти деколи посуд помити? Деколи, буває, опустимо. Клянешся всі гроші дружині давати і порадити Тані, куди їх дівати. Так. Тань, тобі пощастило. Клянешся, Андрій, бути мужем примірним, захисником, другом і помічником вірним. Клянусь. А буде з мене, Андрію! Здравствуй, Славій! Таня, ти готова? Клянешся, Таня, Андрія, любити і до старості літ з ним привітною бути. Клянуся. Клянешся губки на мужа не дути, не дати на нього ні вітру подути. Як ти так? Дивно далі. Клянешся пекти для Андрія бамбушки і завжди компліменти, щоб дати на вушко. Клянуся. Клянешся вдівати його як картинку, а деколи свято купляти пляшинку. Клянуся. А ми бажаємо щастя сім'ї молодій, адже вони склали клятву перед нашою весільною громадою. Вони прийшли в повний курс теоретичного навчання основам любові, взаємоповаги та сімейних відносин і можуть бути допущені до практичних екзаменів. Успішно витримували випробування батьківськими сльозами, материнськими благословеннями і взаємними суперечками. Але залишилися вірними собі. І на основі вищесказаного Тетяні, яка проявила більш фундаментальні знання і серйозніше ставлення до клятв, весільна рада про свою кваліфікацію дружини. Аплодисменти для Тані! Андрію, який проявив терпіння і наполегливість досягнення поставленої мети, не випустив з рук своє чоловіче щастя, весільна рада про свою кваліфікацію чоловіка! Даного диплому нашим лауреатам є своє право любити, кохати і пиляти одне одного. Зарплату залишати в себе, а онуків, точніше дітей, видавати бабусям на виховання. Розважати одне одного лекціями про шкідливість алкоголю, нікотину, друзів. Отож, весільна рада 12 жовтня 2019 року. Привітаємо! Ну а зараз весільний такий подарунок від ваших батьків. Танець батьківський!
Вау, дуже дякую за такий теплий прийом. Якщо чесно, не очікували, що така буде хороша атмосфера. І, а давайте разом станцюємо. Бо ми поки чекали свої виклик, ви так гарно танцювали, що, мабуть, треба всім разом спробувати. А почнемо з простішого танцю. Чули про такий танець Канада? А, то навіть не треба пояснювати, бем. Починаємо. Правильно, зрішення поколу. Наступний танець. Самый танец в Карпатах, ваши его аплодисменты.